Заспокійтесь, це я, не бійтеся. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Високопреосвященні, преосвященні владики, достойний владико номінати, всесвітліші, всечесні, преподобні отці, дорогі сестри і брати в монашестві, достойні браття-семінаристи, достойні представники органів державної влади, різних рівнів, народні депутати, які сьогодні разом із своїм народом тут молитеся. Дорогі наші прочани, які з різних кінців України і світу сьогодні прибули сюди, до цього княжого міста, до цієї княжої гори у Крилосі. Дорогі діти України і нашої церкви, які зараз з нами моляться при помочі цієї живої трансляції. Дорога наша молоде, дорогі діти, слава Ісусу Христу! Сьогодні Господь Бог нам дарує унікальну, особливу хвилю. Дозволив нам знову зібратися тут, на цій Криловській горі, яка упродовж тисячоліття є особливим часом і простором зустрічі. Зустрічі людини з Богом. Цілі покоління наших батьків і матерів у вірі сюди приходили, щоб тут зустріти Бога, стати перед Його обличчям, відчути Його спасаючу, рятуючу десницю серед розбурханих хвиль цього житейського моря. Після цієї такої неспокійної, бурхливої ночі, в якій ворог ще раз випустив по Україні більше 30 ракет різного типу і іншої смертоносної зброї, наступив ранок, прийшов день світла, ми живі, і ми стоїмо тут в молитві. Ми прийшли на цю всеукраїнську прощу до княжу Галича, щоб молитися за Україну, за нашу батьківщину, за наш народ. Стоячи тут, на цій горі, думаю, що ми всі нашими думками линемо до наших військових, синів і дочок України, які зараз там, на сході і півдні України, грудьми своїми закривають цей наш час і простір молитви. Наші молитви і прохання про перемогу. Перемогу України над цим безбожним, несучим смертю ворогом. Ми сьогодні молимося, Боже, пошли Твого архістратига Михаїла і все небесне військо. Нехай помагають нашим дівчатам і хлопцям на фронті. Звільни полонених, зціли поранених. Поможи звільнити тих, які перебувають в лабетах російської окупації. Ми молимося, Боже, зціли рани Твого люду. Боже, ливий, Твій небесний мир. Коли ми приходимо сьогодні до Бога з цією молитвою, Господь Бог нам відповідає. Він до нас щойно промовив. Божественного Євангелія. Давайте вслухаємося в це слово. Його посмакуємо. Нехай воно для нас буде отою трапезою Божої сили, Божого миру, яку сьогодні ми хочемо тут. З
багатолюдної прощі. Багато людей прийшло до Христа, і Він промовляє до них, їх торкається, їх зціляє, а потім відпускає народ і йде на гору молитися. А учням каже сісти у човен і плисти на морську глибінь. І то серед ночі. Тут євангелист наче розставляє таких два протилежних географічних полюси, між якими буде рухатися уся подія. Христос на горі, а учні серед морської пучини. Христос молиться, розмовляє із своїм небесним Отцем. А що роблять учні? А учні бояться. Страх, переляк. Те слово, яке постійно повторяється у сьогоднішньому Євангелії. Серед ночі вітер супротивний. Хвилі кидають цей маленький човен. Бояться навіть досвідчені рибалки. Борячись, часом навіть без успіху, з морською стихією. Але Христос не лишає їх сам на сам із їхнім страхом. Він йде до них. Він спускається з гори і по воді, поверх розбурханих морських хвиль, іде до своїх учнів. Цікаво, що Матей нам описує іначе кульмінацію їхнього переляку. Вони бачать Христа, який до них зближається, і ще більше налякалися. Кажуть, то привид. Але Господь промовляє до них там, серед пучини їхнього страху, Бог їх не лишає самих. Господь іде до них, і там до переляканих учнів каже: заспокійтеся, це я, не бійтеся. Цікаво, те слово «це я», «его емі», поданий Матеєм в такий самий спосіб, як богоявління на горі перед Мойсеєм, як богоявління Мойсеєві у пустелі, коли він кличе його іти визволяти Божий народ з рук, з рабства фараонового. Той, хто є. Я є тут. Я є з тобою і для тебе. Це начебто те ім'я, яке Бог об'являє своїм учням. Петро. Начебто, щоби перевірити, чи справді той, хто до них говорить, є реально присутній. Не є плід їхньої переляканої фантазії, наче перевіряючи Христа на істинність. Каже, якщо то ти, Господи, дозволь мені прийти до тебе. Христос каже, ходи. І той іде. Але знову боїться, знову лякається. Момент, коли тільки відводить очі від Христа, починає потопати. Той момент, коли з пучини моря, з самого, можливо, самої глибини власного страху, він кличе до Христа: «Загибаю, учителю, рятуй!» Христос перше починає десницею свої підіймати Петра, аж потім до нього говорить. Перше рятує, потім дорікає за невірство. І тримаючи його за руку, разом з ним входить в човен. І тоді наступає спокій. Море заспокоюється, закінчується ніч страху. Наступає ранок Дня Господнього, про який чуємо у сьогоднішньому апостольському читанні. Я думаю, що
те Слово Боже, про Бога, який рухається до людини, яка перебуває в безодні власного страху і переляку. По-особливому звучить у наших серцях в контексті війни. Думаю, немає такої людини, яка під час війни не боялася. Хто вам каже, що він не боїться, не вірте йому. Він сам собі боїться в тому признатися. Але що нам тоді робити? Як нам жити? Як нам діяти? В момент, коли ми опинилися серед ночі наших власних страхів. Коли начебто, як Петро у водах, хочемо кричати: «Учителю, рятуй її, загибаємо!» Саме там Господь хоче, щоб ми знайшли дорогу до Нього. Серед глибини страждання України сьогодні Господь кличе кожного сина і доню українського народу: «Іди до мене!» Можливо, по-людськи кажучи, ми би хотіли протистояти стихії, поборювати інші причини, які викликають у нас цей страх. Христос каже: «Іди до мене». Той, хто серед страху і болю знаходить дорогу до Бога, знаходить мир, спокій і стає незламним у тій боротьбі, до якої Господь його кличе. Знайти Бога серед ночі власного страху. Відчути Його присутнім тоді, коли ми, можливо, найменше про Нього думаємо. Є ключем до стійкості. Ключем до здатності людини разом з Христом крокувати поверх вод цієї морської пучини, житейського нашого моря. Христос кличе нас до себе, до свого миру, бо Він є запорукою нашого миру, нашої сили і нашої перемоги. Цікаво, що багато науковців, дослідників, навіть психологів, дослідників людського страху би потвердили сьогодні слова Христового Євангелія. Я пригадую розмову з одним лікарем, який розповідав, як правильно переживати страх війни. Я думаю, коли хтось з вас хоча б раз побував в бомбосховищі під час обстрілу, коли над тобою все валиться, по-особливому розуміє відчуття страху апостола Петра серед моря. Але навіть лікарі і науковці кажуть, замало лише мати безпечне бомбосховище і добре забезпечені двері. Не так важливо, де ви є, але важливо, що ви робите в той момент. Коли хтось сидить в кутку і тремтить, сам страх може більше його зранити, аніж уламок якоїсь ракети, яка, може, і не впаде ніколи на нього. Ми бачили, як спонтанно люди в київському метро під час того страху починають співати. Співати народні пісні. Співати повстанські пісні. Але християни мають ще особливу вакцину проти страху і ключ до стійкості. В найнебезпечніших хвилинах свого життя християни моляться, спілкуються, шукають свого Спасителя і Господа. Можливо, подібно до Петра, кажуть: «Господи, якщо ти є тут, дай мені можливість іти до тебе». І серед нашого страху Господь мене кличе і каже: «Іди до мене». Лише тоді ми можемо досвідчити
пережити ту рятуючу руку Господню, яка є протягнута в тій хвилині до мене. Лише тоді ми зможемо разом з ним назад повернутися у наш човен, нашого з вами особистого життя, і лише тоді настане ранок. Лише коли я тримаю за руку мого Христа, навіть серед моря мого розпачу і плачу, до мене приходить Його мир, Його спокій. І ми маємо тоді силу дожити до ранку. Дорогі Христі, брати і сестри, ми сьогодні цією прощою хочемо урочисто відсвяткувати 1125-ліття стародавнього Галича, княжого Галича, княжої столиці. Цікаво, що Галич по-особливому пов'язаний із вмінням ходити по водах. Бо кожен, хто плаває, чи по ріці, чи по морі, знає, що по морі не плавають, по морі ходять. Навіть тут, біля музею, ви можете побачити різні види якорів, тих кораблів, які припливали сюди за княжих часів. Це було особливе місто, яке відчувало не тільки висоту Божої гори, але теж стихію водної, річкової і морської глибини. І тут начебто тих дві супротивності сходилися, єдналися. Тут, на тих фундаментах давнього Успенського собору, наші з вами батьки, прадіди, переживали у цю могутню Божу десницю. Бо завжди церква має за символ корабель. Шукала того човна, щоб можна було поплисти звідси по водах свого житейського моря і не бути затопленим власними страхами і небезпеками. Ми сьогодні звідси, із Кривоської гори, хочемо, щоб голос надії, надії давнього Галича залунав по всій Україні. Ми тут хочемо особисто досвідчити, що з нами є Бог. Він є джерелом нашої стійкості і перемоги. І те слово «Я є з вами», Боже слово звернено до нас, нехай звідси розійдеться по цілій Україні. Ми сьогодні дякуємо, що 1125 років Господь Бог нас тут приймає. Нас тут обмиває з наших гріхів, втирає наші сльози. Тут нам дає свою десницю і звідти разом з нами іде до нашої домівки, до нашої праці, до поля нашої борні. Ми святкуємо цей ювілей не лише як якусь світську дату чи державну цивільну подію. Християни, святкуючи свято, святкують момент, пам'ять Божої дії, Божого руху до людини. І ми тут хочемо подякувати Господеві Богу за те, що 1125 років звідси і по всіх усюдах український народ крокує як народ віруючий, християнський, разом із всеперемагаючою Божою рукою. Ми сьогодні хочемо віддати під покров Кривоської Богородиці нашу церкву і наш народ. І просимо, Боже, рятуй Україну. Боже, спасай усіх нас. Ісусе, наша кріпосте і наша сила. Будь нашим миром,
і нашою перемогою. Амінь. Слава Ісусу Христу!